Момент ДТП зафільмувала камера відеоспостереження. Аварія сталася ввечері 19 січня поруч села Зайчевське на Миколаївщині. Під час руху у зерновоза раптово відірвався причеп. Багатотонний некерований кузов зніс із траси кросовер. Людей, які перебували у позашляховику, врятували випадкові свідки – брати Умут та Сабіт Ширінови. Героїчним свій вчинок вони не вважають. Кажуть, на їхньому місці так зробив би кожен. Виходить, там балка, а джипка. Обернулся, упали туда. И все, мы подошли до этого, было огонь, машина уже горела. А двери были все закрыты. Брати Ширінови вибили скло автівки та почали витягувати постраждалих. Жену подняли, и ребенок подняли. Когда ребенок подняли, ну, я не знаю, как сказать, ну, помочь не было. Я дальше ничего не хочу сказать. Когда уже папу хотели, уже поздно было. Поздно было, понимаете, уже огонь был газового баллона, уже 10 сантиметров. Попросили меня, давай еще раз рискинем. Мы рискинули, вытащили папу, подняли. У салоні позашляховика перебувала родина з Херсона. Мати, батько та їхній трирічний син. Рятівники самотужки витягли їх з автівки та дочекалися приїзду надзвичайників та швидкої. Про стан врятованих хвилюються й нині. Здравствуйте. Всем здоровья и желаю. Как у вас дела? Здравствуйте. Все нормально? Да, спасибо. Врятована Христина Пасікова називає братів Ширінових янголами-охоронцями своєї родини. Я проснулася вже тоді, коли машина перевернулася, ребенок плакав, і підбіжали люди. В будь-який момент могла взорватися машина, вони не побоялись і витащили нас всіх. Попереду у Христини операція. На реабілітацію знадобиться понад півроку. У больної тяжовий осколчатий перелом правого бедра. Перелом, який, в общем-то, требує оперативного лечения. І в настоящий момент стояння больної стабільне, компенсоване. Постраждалий трирічний Максимко нині теж у лікарні. У дитини сильно травмовані ніжки. Батько хлопчика зазнав синців та забоїв. Наразі поліція Миколаївської області звертається до громадян, які могли проїжджати по та записати на відеореєстратори вказану подію. І якщо є ця інформація, будь-які відеозаписи, надати їх до відділу поліції. Миколаївські правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Призначені експертизи. Слідчі з'ясовують, за яких обставин відірвався причеп. Ольга Столяренко, Миколаїв, 5 канал.